Imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Amen. Sława Jezusu Chrystu. Сьогодні святуємо це величне свято, цю подію, яка сталася на Таборі, коли Христос Господь Ісус разом з своїми учнями, як ми чули, Петром, Яковом та Іваном, вийшли на цю гору, на Табор, і саме там відбулося це переображення. Ми добре знаємо, що в Святому Писанні, коли ми відкриємо його, то неодноразово на горі відбувалися важливі події в історії спасіння людського роду. На горі, на Синаї, Бог саме передав ці таблиці закону, цих Божих заповідей для людини. В інших моментах, коли саме Господь, Бог об'являє і промовляє до людини. Сьогодні, святкуючи цей праздник Преображення, ми, християни, ми, українці, переживаємо один з найтрагічніших моментів історії нашого народу і нашої батьківщини, переживаючи цю жахливу війну. І сьогодні ми, українці, знову і знову чуємо, про це пишуть, про це показують, про те, що всі ми потребуємо змін, що Україна потребує реформ і потребує цих змін. То правда, що ми потребуємо реформ і потребуємо змін в різних ділянках нашого людського життя, в політиці, в економіці, освіті, в медицині, зрештою, ці речі деякі відбуваються. Але сьогоднішнє свято Переображення показує нам, християн, що ми, як християни, і як діти Божі, найперше повинні перемінити своє життя і реформувати своє серце. Ми добре знаємо, що людина, коли планує якісь подорожі, а ці подорожі можуть бути далекими, або коли людина хоче досягнути вершка якоїсь гори високої, то людина обдумує цей шлях, людина обдумує цей маршрут і сподівається, що все в неї вдасться, що вона досягне цієї мети. Чи навіть подорожі, які ми відбували до війни, так часто нам хотілося подорожувати Україною, і не тільки Україною, ми теж планували ці маршрути, ці подорожі. Але неодноразово, можливо, ми були свідками розповідей наших братів і сестер зі сходу України, коли зненацька вдарили ці ракети чи інші ця зброя, вони не планували втечі з рідної домівки. Вони, як кажуть, деколи не мали часу, щоб зібрати, деколи вдалося забрати найнеобхідніші речі, а деколи і цього
невдалого Сатана. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні святуючи цей праздник переображення, Господь запрошує нас, кожного з нас, щоб ми вийшли на власну гору життя, щоб на цій горі побути разом з Богом. Сьогодні ми чуємо це Боже Слово, це Євангеліє, що там є присутні, можемо сказати, дієві особи, є Мойсей, є Ілля, старозавітні люди, і ці учні апостоли Христові. Це зустріч, можемо сказати, подія, яка об'єднує Старий Завіт, бо старозавітні особи і Новий Завіт. Христос взяв з собою тільки цих трьох учнів – Петра, Якова і Івана, і переобразився. Саме ці свідки переображення Христові пізніше признаємо, вони ці найближчі стануть цими учнями, які будуть присутні в цьому найтрагічнішому моменті Христового життя Ісусового, коли Він буде перебувати в Гециманії на Оливній горі, на цій молитві. Мої дорогі, сьогодні під час війни цієї жахливої, коли як християни ми зібрані у храмі Божому, бо мусимо пам'ятати, що в кожного і кожної з нас є така своя гора, на яку нам слід вийти, піднятися у своєму житті. Ця гора, на якій ми маємо не тільки вийти, подолати цей відрізок, цей шлях, цей відлік, але ця гора, на якій ми маємо зустрітися саме з Богом віч на ніч. І саме на цій горі нашого життя має відбутися це справжнє переображення, має відбутися ця справжня переміна в нашому дотеперішньому людському християнському житті. Нам не є так це все легко, як християнам, але як українцям сьогодні, як ніколи, коли ми чуємо час до часу цю повітряну тривогу тут на Заході, але коли ми бачимо, коли ми є свідками похоронів наших синів і дочок, коли ми є свідками, коли ми бачимо, як летять ці ракети, як падають ці бомби, коли ми бачимо кожного дня зруйновані наші міста і села. Дорогі у Христі, брати і сестри, але помимо цього, сьогоднішнє свято закликає нас, щоб ми піднялися на гору нашого життя і наблизилися до Бога, щоб могти стати кращими, щоб перемінитися. Бо всі без винятку кажуть, що по закінченні цієї війни ми вже так не буде, як був. Ми маємо змінити спосіб життя, спосіб нашої поведінки. Навіть наші брати і сестри зі Сходу сьогодні вони змінюють навіть свою мову, повертаються до джерел і кажуть, так далі не може бути. Ми, українці, ми маємо розмовляти своєю рідною мовою. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, як ніколи, ми маємо перемінитися, переобразитися,
І коли ми чуємо сьогоднішнє Боже Слово, коли ми переживаємо це свято переображення, ми бачимо цю подію, вона була незрозуміла. Вона була незрозуміла для учнів, для апостолів, для Петра, для Якова, для Івана. І ми бачимо цей момент незрозумілий. Христос прийшов, Христос доторкнувся, Ісус заспокоїв своїх учнів. І сьогодні, як ніколи, Христос Господь приходить до нас. Він приходить до нашого життя. Він приходить до нашого народу, щоб підтримати, але водночас, щоб заспокоїти нас. Не біймося, коли нам здається, що ми перебуваємо на цій горі страждань, що ми перебуваємо на цій горі терпінь. Не біймося, бо Христос є поруч нас. Він тримає нас за руку. Бо нам казали сильні світу цього, прогнозували, що нам залишилося 72 години. Але ми не самі, поруч з нами є Ісус. При Христі, брати і сестри, пригадаємо цю старозавітню історію малого пастуха Давида, коли він став перед цим Голіятом сильним і могутнім. Коли сміялися з нього, йому, напевно, Давидові було страшно стати перед таким могутнім Голіятом, але бачимо і знаємо, що він подолав Голіята, бо з ним був Бог. І нам вдасться подолати нашого ворога, коли ми довіримося йому, бо з нами правда, бо з нами Бог і з нами перемога. Апостоли в моменті переображення розгубилися, настрахалися. Подивімося на поведінку Петра. Петра – простого рибалки, який багато років плав, який закидав сіті, який вмів поводитися на воді. І в моменті переображення він говорить те, що приходить йому перше на думку. Він каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, побудує три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Ілії. Подивімося, як цей момент подія переображення подіяла на Петра. До цього моменту, до переображення, вони казали, апостоли, пригадуйте, вони казали, а що ми будемо мати за це, що ми покинули все, бо він покинув сіті, інші там ще покинули, що ми будемо мати за це? А в моменті переображення, як ми чуємо, Петро не каже, що я буду мати. Він каже, добре нам тут бути, я побудую тобі, Ісусе, для Ілії і для Мойсея. На мене, бо добре нам бути. Як ми бачимо, ця подія переображення так сильно вплинула на апостола Петра. Дорогі у Христі, брати і сестри. І ми, як християни, як діти Божі, мусимо пам'ятати, що цей момент переображення, переміни в нашому житті, коли він настане, то будьмо певні, що Боже світло засяє,
для нашого народу, тому що помимо труднощів, помимо небезпек, помимо горя, помимо плачу і сліз, ми не здаємося, тому що поруч з нами Христос Господь. Сьогоднішнє свято закликає нас піднятися на нашу особисту гору. А ми добре знаємо, що ми навіть сюди до монастиря піднятися, тут на гору до монастиря треба подолати шлях. Чи пішком, чи автотранспортом, але треба піднятися на гору. І щось подібно в нашому житті треба подолати цей шлях. Треба перейти. Ми кажемо, що кожного з нас є свій шлях. Ця життєва дорога, і саме ця життєва дорога має запровадити нас до перемін, до зустрічі з Христом Господом. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні всі ми потребуємо змін. Ми, як особи, як християни, ми, як суспільство, ми, як народ, ми, як держава, як ці державні інституції, всі потребуємо переображення, переміни. Але цього не відбудеться, бо треба вийти на гору, треба підвестися. Треба подолати цей шлях, треба подолати цю відстань, треба подолати цю дорогу. І будьмо певні, що ми це зробимо не своїми силами особистими, а ми ледве цей шлях до гори, на гору, ми подолаємо з Божою допомогою. Бо тільки з Божою допомогою ми, як народ, як українці, живемо і існуємо. Навіть тоді, коли падають ці ракети, прилітають, навіть тоді, коли нищать наше житло, наші будинки, навіть тоді, коли вбивають наших дітей, тоді, коли вбивають наших чоловіків і синів, доньок чи мамів, навіть тоді, коли ми переживаємо ці чорні дні в історії нашого народу і нашої батьківщини, Бог не перестає казати нам: це мій син улюблений, це моя доня улюблена. Тому сьогодні це свято переображення, переміни. Нехай дасть нам сил, нам, українцям, нам, християнам, дасть нам сили перемінитися, перемінити наше особисте життя, можливо, наше родинне життя, суспільне, народне, національне, навіть тоді серед тих темрявів, серед буднів, але будьмо певні, що після цих темних днів наступить ці світлі дні перемоги. Бо з нами Бог, бо Христос Господь тримає нас за руку і та далі промовляє, особливо в сьогоднішньому дні. Це мій син улюблений, це моя доня улюблена. Бо як християни, ми віримо, що на оновленій землі врага не буде супостати, а буде син і буде мати, і будуть
люди на нашій українській землі. Ім'я Отця,